Ну вот, друзья, у меня этот год очень интересный на поездки, на события. Я как лягушка-путешественница целый этот год в разъездах. И вот опять конец августа мне преподнес сюрприз. Я еду в Трусковец. Кстати, я там никогда не была. Еду впервые. Вот я уже в поезде. Думала, что опоздаю, но Бог так сделал, что я даже приехала немного раньше, и пока месть в купе я одна. Завтра в 8 я прибываю в Трусковец. Мне очень интересно, что это за город. Знаю, что это город-курорт. Знаю, что туда всегда еще в советское время ездили лечить свои желудки, пили вкусную водичку. Ну, что там сейчас, не знаю. Меня ждет 3 дня песен, ведения концертов, общения со зрителями. Я надеюсь, что все пройдет очень удачно. Прощавай, Київ! Мене чекає Трускавець і 30-й міжнародний пісенний фестиваль «Доля» та концерт народного артиста України Мар'яна Гаденка «Наша пісня, наша доля». Завтра зранку ще чекає урочисте святкування дня народження видатного українського поета Івана Франка. Ранок в Трускавці почався з дощика, але він нам не завадив. Пісенній творчості має свої звичаї та традиції, які за довгі 30 років його існування дуже полюбилися всім. Народна артистка України Лілія Сандулеса була учасницею першого фестивалю «Доля» і приїхала на ювілейний 30-й. І конкурсантам дійсно хочу побажати, знаєте, як кажуть, не обов'язково прийти першим на фініші, головне здоровим. Але все рівно бажаю успіхів, творчих успіхів, злетів. І не переживайте, якщо сьогодні не переможете. Петя Мар'ян Ілліч дуже добра людина. Він завжди всіх підтримує. 27 серпня 2021 року ми святкували 165 років від дня народження Івана Франка. І поки молоді артисти і конкурсанти співали, інші вплітали квіти у вінок, який і поклали до пам'ятника видатного українського поета, письменника і вченого. Дякуємо, прошу, Володимире, Ірино, прошу вплітати вінок, не затримувати. Рома, поїхали далі. А це ми вже перемістилися до пам'ятника Івана Франка. Поклали вінок і святкування продовжили тут. 165 років з дня народження Івана Франка. В Трускавці відбувається дійство саме присвячене до дня народження великого поета. Я хочу на цю імпровізовану сцену запросити Олену Хижну. Чого, питаю я не раз, життя моє лоточиш? Ти не моя, а я не твій. Чого від мене хочеш? Вечірній концерт пройшов з великим успіхом. Пісні маестро Мар'яна Гаденка лунали і викликали бурі емоцій у глядачів. Квіти, шалені оплески і навіть наш вальс під час виконання дуетної пісні, на жаль, більше не повторяться. Тоді ми ще не знали, що через кілька місяців Мар'яна Ілліч піде від нас і залишить свою лебедину пісню нам на згадку. Прощавайте, Мар'яна Іллічу, мій друже, вчителю, взірець. Дякую за вашу науку, мудрість, підтримку. Сумуватиму і пам'ятатиму вас усе своє життя.